пункт Б, ви й досі саме так сприймаєте свій власний автомобіль? Даремно. Адже вартість багатьох з них перевищує вартість квартир та будинків, а от функціональність залишається аж занадто нудною. Відтепер я перевірятиму тачки на їх можливість задовольняти не лише мобільні потреби. Я розкачаю їх наповну. Сьогодні тест на надможливості пройде ось цей малюк Smart. Ви досі думаєте, що ваш багажник створений лише для клатчів та сумки для фітнесу? Відмовляєте власним друзям у подорожах разом, тому що вважаєте, що переднє сидіння створено лише для вашого той-тер'єра? Дарма. Є справа, з якою цей малюк впорається краще за інших. Можливо, навіть краще за професіоналів. Сьогодні з нами професійний кухар Любов. Вона точно знає, як нагодувати дітлахів, адже вже 20 років куховарить для школи. Хто швидше приготує м'ясо для відбивних? Любов з 20-річним досвідом, чи я, маючи всього лише смарт, харчову плівку та трошечки фантазії? Оскільки тут автомат, мені взагалі не доводиться обтяжувати себе зайвими рухами. Вага крихітки разом зі мною близько 800 кілограмів. Будь смарт трошечки важчим, і моє м'ясо було б вщент розплющеним. Габарити? Та що вже там? Ви і самі все бачите. Нехай йому не бачити краси піщаних курганів, як деяким позашляховикам. Тим не менш, 2,5 метри у довжину і 1,5 у ширину роблять його чи не найспритнішою блохою набитого мегаполісу. А окрім усього цього, я витратила, мабуть, близько 50 грам палива, адже при об'ємі двигуна 1 літр розумний малюк споживає лише 4,9 літри на 100 кілометрів. Що ж, прийшла пора визначитись, хто вправніший на кухні. А допоможе нам з цим головний кухар підйому Наталка Анікіна. Этот кусок мяса отбитый Любой больше похож на отбивную для детей. А вот этот кусочек скорее напоминает стейк для настоящих мужчин. Оба куска мяса отлично отбиты. Хтось створює автомобілі для водія, хтось для пасажирів другого ряду. Але хіба могли собі уявити інженери, створюючи черговий автомобільний шедевр, що він ще й буде відбивачем для м'яса? Ану, вилазь, красавице! Допомогти! Може, ви і не знаєте, але будьте впевнені, ваш автомобіль здатен на більше.